Вони маленькі воїни, які мужньо б'ються за своє життя. Щороку в Україні діагностують майже 1000 нових випадків онкологічних захворювань у дітей. На відміну від дорослих, причину появи раку у маленьких пацієнтів практично неможливо встановити. Тож шанси запобігти розвитку важкої недуги мізерні. Лікування онко – це доволі болісний і тривалий процес. Тож дитинство малечі вимушено відбувається у лікарняних стінах. І от задля підтримки таких дітей та їхніх родин в Україні діє незвичайний, але такий важливий проєкт «Дача». Це родинний дім для сімей з тяжкохворими дітьми. Тут вони можуть безоплатно жити разом, поки триває лікування у Національному інституті раку та ОХМАТДИТі. Рік підтримки та піклування у затишному інклюзивному просторі. В жовтні 2023-го родинний дім «Дача» від благодійного фонду «Запорука» вперше прочинив свої двері для маленьких онкопацієнтів та їхніх сімей. «Дача» – це такий простір для життя, простір, де в тебе є дитинство. За рік на «Дачі» знайшли прихисток 169 родин з дітьми, які проходили лікування у Національному інституті раку та ОХМАТДИТі. Захару – 11. Півроку хлопчик бореться з важкою хворобою і мешкає разом з мамою на «Дачі». «Тут прикольно. Я вже після операції, капаю після операційної хімії. Мені сталося 3 хімії, це десь на місяці 2. І потім, як показує КТ МРТ, і потім можу поїду додому». 8-річний Микита з Дніпропетровщини пережив російський ракетний удар по ОХМАТДИТу. Нині продовжує боротьбу з підступною хворобою. «Зробили хімію, а потім прийшов діагноз, що це саркома Юінга в 4-й стадії». Оксана пригадує, як перебувала тоді у шоковому стані. Не знала, куди йти і що робити далі. Медики порадили звернутися до родинного дому «Дача». Відтоді вони разом з Микиткою мешкають тут. «Дякую тим, хто створив таку дачу. Дякую тим людям добрим, які допомагають таким сім'ям, які тут проживають, які знаходяться в такому шоці від хвороби. Тут трошки відпочиваєш і морально, якби легше». Для Олі Чабанюк «Дача» – це місце сили. Вона має власний досвід боротьби з онкологією. «Я двічі пережила рак. Вперше це в 13 років. Мені діагностували остеогенсаркому, і рецидив у мене трапився через 3 роки. Взагалі, «Запоруку» я знайома ще з самого початку лікування, тобто з 2015 року». Дівчина родом з Миколаївської області. Вона поборола недугу, стала координаторкою волонтерського напряму у благодійному фонді та прикладом для маленьких пацієнтів. «У нас на дачі проживають не лише онкохворі діти, а й діти з інними захворюваннями. І відчуття того, що ти не лише в лікарні, а відчуття дому, от саме це можна відчути на дачі. Я, як людина, яка жила безпосередньо в орендованій дачі весь період, коли мені трапився рецидив, я можу відверто сказати, що я після лікарні, коли мене лікар відпускав, я прям бігла туди». Для дітей з онкологічними захворюваннями велике значення має реабілітація. Аби не втрачати здобуті результати, вони продовжують відновлення на дачі. Для того, аби дітлахи тренувалися ефективно, ти одразу маєш стати їхнім другом, братом, їхньою підтримкою і, відповідно, фізичним терапевтом, каже Володимир. «Маленькі діти, вони можуть змотивувати кожного і всіх, які в 2-3 рази більші, важчі, мужніші. Але стільки, як проходять вони, це багатьом потрібно мати на увазі, що діти, які лікуються, які проходять фізичну реабілітацію, вони багато бачили, багато відчули, і їх вже не зламати». У родинному домі 13 кімнат для проживання, кожна з яких має власну назву. Дизайн, меблі, ігрові та навчальні кімнати. У цьому будинку все найкраще. Є укриття, кабінет психолога, транспорт, охорона, їдальня.
Всі послуги для мешканців безкоштовні. Реалізувати важливу ініціативу «Запоруці» допомогли партнери. Це не є дешевий проект, але якщо порівняти, які кошти збираються на інші прихистки, які зовсім не про гідність, а про те, щоб зібрати купу людей і зібрати донорські кошти, то порівняно він не такий дорогий. Обидві дачі і у Львові, і у Києві з усіма послугами нам обходяться 8 мільйонів гривень. Допомагають благодійному фонду волонтери. Привозять побутову хімію, подарунки для дітей, питну воду, проводять майстер-класи. За рік тут відбулись 150 занять. Робимо майстер-клас з дітками. Варимо какао і робимо кісточку картопля. Приїхали, щоб послужити дітям. І зробити щось смачненьке з ними. У березні 2024-го благодійники відкрили ще один родинний дім у Львові. Це поки орендоване приміщення, але там уже отримали підтримку 60 родин зі всієї України. Допомогти маленьким мешканцям дачі може кожен охочий. Для цього потрібно зайти на сайт запорука.org.ua або ж відсканувати QR-код на екрані. Мені би дуже хотілося, щоб дача стала ще й прикладом для других громадських благодійних організацій, щоб все-таки у своїх проєктах люди задумувалися частіше про гідність людську. Якщо ми вже беремося допомагати, то щоб ми допомагали справді так, як, не дай Боже, якби нам довелося просити допомоги, і допомога, щоб була така, яку б нам хотілося отримати.